Тож, чи варто вивчати пропорції обличчя і тіла людини, давайте розглянемо на прикладі цих двох портретів. І взагалі, можливо, ті древні греки показалися на своєму каноні, і жодна звичайна нормальна людина в нього ніяк не попадає. Я знайшла в мережі портрет типової європейської дівчинки, дуже симпатичної. Давайте перевіримо, чи зійдуться у неї третини обличчя. Перевіряємо за лінією підборіддя, коренем носу, переніссям і лінією заросту волосся. Як бачите, вони абсолютно рівні, дівчинка пропорційна. Тепер давайте перевіримо, чи слізнички впираються в крила носа так, і чи кутики губ закінчаться на початку радужки так, чудово. Череп нашої дівчинки абсолютно типовий. Ну окей, скажете ви, ідеальна дівчинка – це супер, але що робити з неідеальними людьми, такими як, наприклад, Едріан Броуді? Перевіряємо спочатку, чи зійдуться у нього третини обличчя, чи рівні вони. Пам'ятайте, що ми робимо заміри саме по коренню носа, а не по кінчику, і третини співпали. Так, тепер перевіримо, чи сльознички і ніздрі знаходяться на одній тій самій вертикалі, і це правда. Пам'ятайте, що відступ в міліметр – це все ще норма, кутики губ знаходяться там, де й мають бути. Отже, пропорції – це правила на рівні кісток, черепів, а наші європейські черепи, в принципі, як і всі інші черепи, доволі схожі. Тому так, варто вивчати пропорції обличчя і тіла.